8 березня в Україні – державне свято, а значить і вихідний. У 2022 році через воєнний стан вихідний скасували. Цьогоріч і поготів. Ба більше, точиться дискусія щодо ануляції цього свята. Бо частина населення все ж вважає його радянським пережитком. В Україні прижилася традиція відзначати 8 березня як день весни та краси. Але Міжнародний жіночий день має інший сенс. Він про рівні права та емансипацію. Альтернативою 8 березня може стати День українського жінки. Що з цього приводу думають історики та самі українки – далі в сюжеті. У пані Світлани настрій святковий. Привід – 8 березня. Каже, цього дня чоловік бере на себе хатні справи і дарує квіти. Саме дуже мені подобаються червоні тюльпани. Це мої найулюбленіші квіти. А червоні – це серце, кохання, пристрасть, любов. Щоправда, цього 8 березня жінка даруватиме квіти собі сама. Через війну в Україні вимушено виїхала до Норвегії. Це квітковий рай для жінки. У Норвегії 8 березня теж є традиція дарувати жінкам квіти. Однак марно шукати цей день в календарі державних свят. І тим паче серед вихідних. Як і в Європі, у Норвегії 8 березня святкують з акцентом на гендерній рівності. Ми в Норвегії щасливчики, тому що в Норвегії жінки мають ті ж права, що й чоловіки. Саме тому ми даруємо їм квіти, обіймаємо та вітаємо з 8 березня. Свято виникло в Америці через страйк жінок. Вони виступали проти важких умов праці та вимагали права голосу. Все почалося з виступу робітниць ткацьких підприємств у 1857 році в Америці, у березні. Вони виступали за рівноправні права з чоловіками. Але цей мітинг, так званий мітинг порожніх кастрюль, був швидко подавлений і він нічого не привів. Але через 50 років Соціалістична партія Америки, вона захотіла відзначити півсторіччя з тої дати. У 1909 році в США проголосили 8 березня Міжнародним днем жінок. Згодом дата стала знаковою для Європи та інших країн світу, як нагадування про боротьбу жінок за свої права. Однак в Радянському Союзі свято переформатували в День весни та краси і нівелювали головний аспект. Десятиліттями радянська влада перетворювала політичну ідею 8 березня на ідею легку, просту і вигідну на той час. Але це зовсім не означає, що потрібно цей день з пам'яті стерти. Я за те, щоб 8 березня ми не дарували квіти, а говорили про проблеми жіноцтва. А чи робити в цей день вихідний, то вирішили вже самі українці в дії. В опитуванні Мінцифри напередодні свята взяли участь більш ніж 2 мільйони українців. Понад 700 тисяч не проти цього дня працювати. Практично 1,5 мільйона проголосували за 8-березневий відпочинок. Усі полюблять відпочивати, тому чому би ні, нехай буде вихідним. Я за те, щоб його оставляли, тому що, прежде всього, це праздник дівчинок. Це не стільки в ньому політичний контекст, скільки повод для дівчинок лишній раз почувствувати себе особливими, відчути на себе увагу мужського, подарки, цвіти і праздник весни. Результати голосування врахують у парламенті. Там уже зареєстрували законопроєкт, де зазначено, ця дата має зв'язок з московським окупаційним режимом. Тому після перемоги України свята маємо позбутися на державному рівні. Натомість може з'явитися День української жінки 25 лютого, у день народження Лесі Українки. Це буде державне свято з вихідним і чи не державне свято з вихідним. Це до Верховної Ради України, і я думаю, що гречно завжди хоч якось поговорити трохи з суспільством. Міжнародний жіночий день, день боротьби за жіночі права, він нікуди не дінеться зі статуту ООН в принципі. Але ніхто не каже, що в нас не може з'явитися свого національного свята. Особисто моє ставлення до 8 березня – це саме про те, що про жінок, а не про якусь одну особливу жінку. Тому я вважаю, що це можуть бути два окремих свята все ж. Тож, поки що в Україні 8 березня залишається святом дискусійним. А значить, цього дня будуть і привітання, і дарунки, і квіти. Хоча українська жінка варта такої уваги щодня, а не раз на рік. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Сергій Язовських, УПНЮС, телеканал «Відкритий».